Майже п'ять годин переговорів і домовленість про розробку дорожньої карти для втілення мінських угод. Такий результат зустрічі у нормандському форматі у Берліні. Дива і прориву у переговорах ніхто з четвірки не очікував. На це вказували і експерти. Утім, уповноважений німецького уряду з питань співпраці з Росією та країнами східної Європи Гернот Ерлер результатами задоволений. Результат, що стосується України, якщо справді все таки буде втілено, то у нас є новий шанс. Адже до цього було так, що після кожних нових домовленостей про припинення вогню та режим тиші, через кілька днів бої спалахували знову. І ця домовленість про розведення сил може набути нової якості, якщо всі сторони докладуть зусиль для втілення Лення цього в життя. однак експерти називають прогресом вже сам факт зустрічі на найвищому рівні. Вона, на думку оглядачів, була потрібна передусім Володимиру Путіну через значне погіршення відносин Росії з Європою та США, а також імовірність запровадження нових санкцій щодо Кремля за дії у Сирії. Втім, до того, що Росія виконає взяті на себе обіцянки, експерти ставляться скептично. Путін часто робить якісь тактичні ходи, аби показати, що Росія дійсно готова до компромісів, конструктивних кроків і діалогу. Але наш досвід вказує на те, що все це не міняє російський підхід. Думаю, цього разу Путін знову хотів надіслати цей тактичний сигнал. Але якщо ми подивимось у минуле, є сенс поставитися скептично до того, що це означатиме щось суттєве. Втім, альтернативи нормандському формату немає. З цим погоджуються і політики, і експерти. Сторони щонайменше мають говорити навіть попри незначні результати, побачимо, що вийде з цією дорожньою картою у найближчі місяці. Чи буде прогрес у цих домовленостях? Думаю, слід почекати і дати їм шанс. Переговори мають тривати, адже політичні проблеми не зникнуть з карти. Росія, Україна і Європа не зникнуть з карти світу лише через те, що рішення називають мертвим. Чи не вперше певний прогрес у переговорах визнали як українська сторона, так і господарка саміту канцлерка Німеччини Ангела Меркель? Створити фундамент для цього прогресу мають тепер міністри закордонних справ. До кінця листопада вони повинні затвердити основу проєкту дорожньої карти.